Можна чи не можна? У міській раді вирішили пограти в законність та дозволити журналістам цього разу бути присутніми на засіданні. Та чому 19 травня депутатське засідання було таємним, а сьогодні – ні, з'ясовувала Антоніна Фігель. 19 травня у міській раді вирішили провести депутатські збори. В порядку денному 22 питання, два з яких про передачу майна військовим. Протрактувавши на свій лад зміни до кримінального кодексу, мовляв, проєкти рішень містять інформацію про місця дислокації військових, усе засідання зробили закритим від Чернівецької громади та журналістів. Тобто, виходить, що міська рада стала закрита від ЗМІ, навіть це в умовах воєнного стану. Тоді навіть мені не можна зайти. Минулого разу ми написали заяву про перешкоджання журналістській діяльності, тож сьогодні, в останній травневий день, у міськраді вирішили таки допустити ЗМІ до засідання. Проте цього разу намагались заборонити вести трансляцію. Ведеться пряма трансляція, і я би хотіла коментар юридичного управління, чи припустимо вести зараз пряму трансляцію, чи все ж таки в записі наше засідання має бути оприлюднено потім на сайті Чернівецької міської ради. Що стосується безпосередньо зараз представників медіа, журналістів, немає прямої заборони їм, звісно, тут перебувати. Єдине, що може бути прохання саме до них не здійснювати саме зараз пряму трансляцію. Тобто запис здійснюється, пізніше викладається, це без питань, але єдине, що можливо, але це має бути вже відповідно зараз всіх нас разом тут рішення всіх депутатів. І, тобто з таким проханням до журналістів. Зрештою, депутати провели цього разу засідання у присутності ЗМІ. Секретарка міської ради Марина Кирилюк не вважає, що минуле депутатське засідання провели з порушенням норм регламенту міської ради, а саме гласності. Згідно Кримінального кодексу України забороняється поширювати інформацію щодо місця розташування військових частин. У нас розглядалось питання щодо місця розташування двох військових формувань. Тому ми не мали права поширювати інформацію, ми зробили його в записі і виставили відео, окрім там відсутність звуку на тому питанні, де була інформація щодо місця розташування. А це переслідується відповідно законом Кримінальним кодексом України. В чому була таємність минулого разу цього питання, достеменно невідомо, адже ніякої інформації щодо місця дислокації чи переміщення військових на засіданні не озвучували. Проєкт рішення номер 6 про надання згоди на безоплатну передачу з комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади у державну власність військової частині Е6692 нерухомого майна. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? За 23 рішення прийнято. Тож хто і чому перешкоджав журналістській діяльності? Депутати мають право приймати рішення щодо форми проведення уже сесії в прямому ефірі, де в воєнний час чи в записі оприлюднювати інформацію. Минулого разу це було рішення депутатів? Ні. А чи є? Це було рішення позачергової сесії в рамках того, що ми розглядали питання, яке не дозволено розголошувати в публічному просторі. Якщо депутати не забороняли журналістам бути присутніми на сесії, то хто у міській раді вирішив приховати від громади факт передачі приміщення Службі безпеки України? Сподіваємось, правоохоронці у цьому розберуться. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.